Доброго дня! З вами знову Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема нашого уроку – повторення за рік, резервний урок 8, повторення таблиці множення та ділення на 2-9. Я вам бажаю сьогодні гарного дня, завжди посміхайтеся та радійте життю! А зараз розгорніть зошити. Відступіть 4 клітиночки від останнього писаного рядочка. Запишіть тільки сьогоднішнє число. Та пропишіть число, каліграфічну хвилинку, число 100, один рядочок. Сядьте гарненько, рівненько. Сподіваюся, ви вже впоралися. Наше завдання – знайти значення виразу. Будь ласка, виконайте це завдання самостійно, а ми будемо перевіряти. Пам'ятайте, ви в будь-який час можете зупинити для того, щоб використати той час, який вам потрібен. А ми будемо з вами працювати далі. Перевіряємо. Добуток чисел 4 та 7 буде 28. Добуток чисел 4 та 6 буде 24. 77 відняти добуток чисел 4 та 4. Пам'ятаємо, якщо є дія ділення або множення, ми спочатку робимо її. 4 множимо на 4 буде 16. 77 відняти 16, отримаємо 61. 34 додати добуток чисел 4 та 9. Спочатку робимо дію множення. 4 множимо на 9, отримаємо 36. 34 додати 36 буде 70. 64 відняти добуток чисел 3 та 9 та додати 39. Рахуємо. Спочатку робимо дію множення. Добуток числа 3 та 9 буде дорівнювати 27. Далі робимо дії поступово. Отже, 64 відняти 27 буде дорівнювати 37. Отже, 37 додати 39, отримаємо 76. 56 додати добуток чисел 4 та 9. 4 множимо на 9, отримаємо 36. 56 додати 36 буде 92. 92 відняти 70, отримаємо 22. Якщо ви всі приклади зробили правильно, поставте собі смайлика. Якщо була одна або більше помилок, вам потрібно бути трішки уважнішими, і вам все буде вдаватися. Знайдіть значення виразу b поділити на 6, додати 48. Якщо b дорівнює 24, b дорівнює 30 і b дорівнює 18. Якщо b дорівнює 24, то b поділити на 6, додати 48.
буде дорівнювати. Замість b підставляємо число 24. Отже, 24 поділити на 6 і додати 48. Розглядаємо. 24 ділимо на 6, отримаємо 4. 4 додати 48, отримаємо 52. Наступні вирази виконайте самостійно. Ми будемо, як завжди, перевіряти. Сподіваюся, ви готові, розумнички мої. Якщо b дорівнює 30, то b поділити на 6, додати 48. Замість b підставляємо 30. Отже, 30 поділити на 6, додати 48 буде дорівнювати. 30 поділити на 6 буде дорівнювати 5. 5 додати 48 – 53. Якщо b дорівнює 18, то b поділити на 6, додати 48, буде дорівнювати. Замість b підставляємо 18. 18 розділити на 6 буде 3. 3 додати 48, отримаємо 51. Молодці, вам вдалося! Зараз розв'язуємо задачу. У магазині на верхній полиці міститься 20 пакетів кефіру, а на нижній – 4 пакети. У скільки разів більше пакетів кефіру на верхній полиці, ніж на нижній? Давайте розберемося. Що нам відомо про верхню полицю? Правильно, на ній міститься 20 пакетів кефіру. А на нижній міститься 4 пакети кефіру. Що запитується в задачі? Молодці, запитується, у скільки разів більше пакетів кефіру на верхній полиці, ніж на нижній. Це задача на порівняння чисел. Давайте з вами згадаємо, як нам знайти, у скільки разів одне число більше або менше, ніж інше? Дійсно, розумнички мої, треба виконати дію ділення. Більше 20 ділимо на 4 дорівнює 5 разів. Відповідь. На верхній полиці у 5 разів більше пакетів кефіру, ніж на другій. Молодці, ви впоралися з даною задачею.
Наступне завдання. Вам потрібно знайти значення виразу b помножити на 3. Якщо b дорівнює 7, b дорівнює 4. Виконайте їх самостійно, а ми перевіримо їх. Якщо b дорівнює 7, то b помножити на 3 буде дорівнювати 7 помножити на 3. Отже, 7 помножити на 3 буде 21. Якщо b дорівнює 4, то b помножити на 3 буде дорівнювати 4 помножити на 3 і буде дорівнювати 12. Молодці, ви впоралися з даним завданням. Я вас вітаю, мої маленькі друзі. Ви впоралися з нашими завданнями. Я бажаю вам гарного настрою, щоб всі ваші мрії завжди збувалися. Якщо відео було вам корисним, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!